Політичні наслідки введення воєнного стану – це тема для розмови з нашим гостем Юрієм Бойком, засновником опозиційної платформи «За життя». Вечір добрий, Юрій Анатолійович, дякую, що завітали. Добрий вечір. Давайте почнемо все ж таки з подій сьогоднішнього дня. СБУ провела сьогодні обшуки у намісника Києво-Печерської лаври. Як ви можете прокоментувати, в чому сенс таких подій? На самом деле ми столкнулися сьогодні з абсолютно цинічним вмішательством правоохоронних органів в діла церкви. И я убежден, что президент, как гарант Конституции, в этом участвовал. Потому что это была его инициатива вмешаться в дела церкви. Это было частью предвыборной программы. И вот сегодня началось реальное преследование инакомыслящих, преследование канонической церкви с использованием правоохранительных органов. Более того, несколько дней назад правительство на своем заседании отменило в одностороннем порядке, разорвало договор о предоставление храмам верующим Києво-Печерської лаври, канонической церкви, верующие которой пользуются этим храмом. Это второе вмешательство в дела церкви со стороны государства, прямое нарушение Конституции. Вот все, что мы наблюдаем сейчас, мы знали, что это будет, что будут силой пытаться сломать церковных служителей канонической церкви, заставить их отказаться от своих убеждений. И вот мы будем защищать их, поскольку люди не понимают, что они делают вообще, имея в виду сегодняшнюю власть. Церковный раскол – это самое страшное, что может быть в стране. А они ведут страну по этому расколу. Ведь что произошло в Константинополе? Выписали устав, и его должны вручить настоятелю Объединенной Церкви. А как ее объединить сейчас, если они, государство в лице президента страны, гарант Конституции, сам нарушая Конституцию, пытается это сделать политическим кнутом без уважения к мнению священнослужителей. То есть это чистый цинизм и чистое вмешательство в дело церкви. Я считаю, что это очень опасный путь, и использовать церковные вопросы в своей предвыборной кампании действующий президент толкает страну к церковному кризису. Що ж, ваша точка зору зрозуміла. Давайте до воєнного стану. Як ви оцінюєте перші дні воєнного стану у деяких областях, у 10 областях? І що може змінити для України ось цей новий правовий стан? Ну, я зразу хочу сказати, що наша платформа, опозиційна платформа «За життя», голосувала проти введення воєнного положення. Тому що введення воєнного положення само по собі не вирішує ні одного з питань, які стоять сьогодні на повістці дня перед країною. В первую очередь, это деэскалация конфликта в Азовском море и освобождение наших пленных моряков. Ничего этого военное положение не решает. Кроме того, оно еще более усугубляет ситуацию, потому что практически понятно, что это была попытка срыва президентских выборов. Когда первый вариант указа президента появился с военным положением на 60 дней, это было ясно, что это идет затяжка выборов, и, соответственно, он хочет за счет этого продержаться какое-то время еще на своей должности, понимая, что шансы переизбраться низки. А второе, ведь людей поделили на две части. Вот 10 областей ввели военное положение, причем здесь Черниговская область и конфликт в Азовском море. А проблемы уже начались, потому что 12 статей Конституции ограничивается введение военного положения, включая там, может дойти даже до введения комендантского часа. Начались экономические проблемы, инвесторы выводят деньги из страны, срываются сделки, которые планировались. И иностранцы сдают билеты и отменяют бронирование гостиниц на Новый год, особенно это касается Одесского региона. То есть эта проблема началась, и людей просто запугивают. Идет просто травля и запугивание людей перед выборами. Мы это расценим только так. А с моряками пленными вообще ситуация дикая. Ведь кроме каких-то заявлений, ни одно должностное лицо не проявило конкретных действий, чтобы освободить этих людей. Министр иностранных дел там занимается пиар-компаниями, рассказывает, что он в Гаагу подал, там, он там в Красный Крест обратился. А в этой ситуации надо искать посредника и вытаскивать наших моряков. И вот я убежден, что если бы среди моряков, не дай бог, конечно, был сын какого-нибудь высокопоставленного чиновника, то они бы суетились. А так просто заявления, просто какие-то декларации, а дела нет. И люди сидят в плену.
Их надо вытаскивать, ничего этого не делается. Ну, что конкретно робить министр зовнішніх справ, я запитаю в него буквально там десь через півгодини, він буде нашим наступним гостем. Давайте зараз про головну небезпеку для України поговоримо від подальшої ескалації в Азовському морі і території, які навколо неї до неї прилягають. Всі експерти зараз говорять, і багато політиків, що сама головна небезпека – це занепад економічний цього регіону і частини південних областей. Що можна зараз зробити, щоб зупинити такі негативні наслідки? Ну, перш за все, ви дійсно праві, і експерти праві в тому, що якщо буде продовжена ця конфронтація, то морські порти Бердянськ, Маріуполь, вони будуть в дуже поганому стані, і вся економіка цього регіону, вона ще гірше для неї буде, тому що вона і так потерпає від близьких, знаходиться в зоні АТО. І вважаю, що перш за все потрібно знайти майданчик в Євросоюзі і перейти на прямі переговори з керівництвом Російської Федерації по деескалації ситуації в Азовському морі. Розблокувати прохід морських судів і відновити економічне співробітництво для того, щоб не допустити втрати робочих місць якраз в цих регіонах. Це потрібно робити, а не наращувати військову риторику, там, не бряцати мускулами, що насправді нічого не дасть. А треба прямі переговори, і бажано за посередництвом когось впливового, наприклад, пані Меркель, або президента Франції, або президента Сполучених Штатів Америки. Це буде дієвий крок. Зрозуміло. Давайте про Верховну Раду. Перше питання. Чи не здається вам дивним, що впровадивши воєнний стан у половині фактично країни, Верховна Рада не надала довжного тому, що їй потрібно, може, і попрацювати в цей час, да? Там, ну, хоча б там взяти на себе якісь зобов'язання. Це перше, чому зараз відпочивають депутати. І друге. Залишилось всього 2 пленарні тижні до кінця року. Досвід показує, що фактично робочих днів буде 4, ну максимум 5. Що вдасться Верховній Раді розглянути, як ви думаєте, до кінця цієї сесії? Ну, перше питання. Я вважаю, що депутати розуміють, що намагання запровадити військовий стан – це була політична технологія. Це було направлено на срив президентських виборів. І жодної такої реальної загрози порівняння, скажімо, з ситуацією 2014 року немає. Тому це була політична технологія, і, звісно, Верховна Рада розуміє, що працювати і немає такої загрози. Але що дійсно є загрозливим, в тому, що в нас залишилось дуже мало часу працювати до кінця року, а порядок денний абсолютно пустий. Політичні декларації, перейменування міст, областей, там, районів. А насправді головна проблема наступного року – це так званий бюджет. Його навіть бюджетом назвати не можна, це просто крок у прірву, крок в бідність. І наша політична сила буде вимагати перегляду кошториса на наступний рік. Неможливо залишати субсидії в такому вигляді, неможливо залишати тарифи в такому вигляді, пенсії, зарплати в такому вигляді, в якому це прописано і було прийнято Верховною Радою. Оце є реальна загроза, тому що сьогодні шах в прірву вже зроблений, прірву бідності. І якщо ми не витягнемо цей бюджет, не дамо соціальну підтримку, а далі будемо продовжувати фінансування правоохоронних органів, силовиків, то ця ситуація буде, то буде шлях нікуди. Ми повинні це змінити. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко відповідав на мої питання.